кажу, так потрібно бути. Уряд буде народ, це давно було сказано і так потрібно. Але шмат хто думає інакше, що народ повинен бути для уряду. І шмат хто у нас у народі з цим погоджається. Це древно. Это получается манипуляция нашим народом, и белорусов знищили дух супротиву, що ну а що ж ти, що не можемо зробити, а що ж ти один зробиш, а що ти добився один. От. Я вже тепер нічого не роблю, тому що бачу, що підтримки немає вогулі, опозиції не потрібно активних людей і демократам нашим. Тільки одні Мінчуки там вожді змагаються. Ну вони без активних людей в регіонах, вони ніхто і ніщо. От. Людей у них немає, тільки мертві душі. А ті активісти, які побачили, що там проходимці сидять в своїй пісочниці і відпрацьовують ті гранди. От. А в регіонах не було праці і немає, і не ведеться ніякої праці в Огулі. Тільки під час виборів Мінчуки просять, щоб регіони допомогли їм відпрацювати ті гроші, які вони собі положать в кишені. І от так от. Прогноз на ці вибори, які зараз відбудуться в цьому році. Усі злочинці, хто буде удільничати, навіть ті, хто піде голосувати, хоч даже проти, там, чи вичеркнуть усіх, чи напишуть козли, тому що я бачу на виборах, що на бюлетнях було написано. Вогулі не удільничати, ігнорувати вибори. От. Тому що, ну, для чого ходити голосувати? Можна зробити електронне голосування. Ти прийшов, нажав за кандидата. И оно сразу высвечивается, и сразу информация пошла наверх. Чтобы ее нельзя было подмануть. И там то же самое, сидят наблюдатели, что столько-то человек. Чтобы это было в электронной уже, но чтобы оно настолько контролировалось, чтобы подробить в огуле немощимо. Мы живем в 21 веке, а нам тупо некие бюллетни, потом с раками отвернут, лечат их, сдымать не дают. Ну як это, не открытые, не прозрыстые выборы? Ну это смех. Это банда так робит. Даже бандиты так себе не позволяют поводить, как поводят себе эти, що нами зараз керують. Так, виборів не буде і знов, а Білорусь, мабуть, Лукашенко Олександр Григоровича. Ну это само собой, а ті вожді, які там лідери протестів, лідери ще чого-то, і срака, і мотика наговорюють, ну вони пособники того, що робиться, тому що ну вони закликають людей, щоб прийшли на вибори. От. Ти ж саме, от, що у нас Баранчик приїжджає, він казав, що по диктатурі не може бути ні виборів, нічого. Привітання. Які вибори, о чому? Ті люди, які проголосували там за одного кандидата, навіть не буду називати, от. І вони тупо були зібрані одним чоловіком, йому плюс, тому що він сапори попрацював, со всіх Баранського району, всіх членів цієї команди забрав, і вони конкретно пішли і проголосували, тому що я розмовляв з молоддю, кажу, що ж ви робите? Я вам сказав, бюллетні порвати і викинути. Ну, нас попросили. Вот у нас так попросили. То, що вони проголосували до дупи співи, люди. Ті, що люди їздять в автобусі і працюють на праці, їм вибори не потрібно, вони не ходять туди. І не ходили. А некоторые ходять. Это наше право, ми повинні йти, тому що пропадуть налоги. Які налоги пропадуть? Що ж ви зараз не думаєте про налоги, тільки коли вибори? Що пропадуть налоги, пропадуть гроші. Зараз куди вони діваються? Чому у нас лікарі не обезпечені? Чому не підготовлена держава була до цього коронавірусу? Чому у нас костюми тільки зараз почали на текстильному вшитися, а не раніше? Чому цих пов'язок не було в МС заготовлено? Коли воєнні дії, то завжди є тушонка заготовлена на кілька років. Запаси повинні були бути цього всього. Тому що ніхто не ведає, коли некая напасть прийде.
В огулі ті, хто у нас чиновники і госслужащие, вони в огулі не думають про Білорусь, вони думають, як сидіти в своє кресло і як їх оттуда не согнали. Все, всі їхні проблеми. А де наші офіцери? Господа офіцери, де ваша честь і совість? Ви ж бачите, що робиться з народом. Ми ж платимо вам заробки. Де ви? Що ви робите? Тому ганьба усім, хто піде на вибори і буде удільничати. І ви теж, господа в погонах.